Шановні друзі, доброго дня! Ми раді вітати вас в стінах Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галгана на прекрасній з точки зору і музейників, і мистецтвознавців, взагалі всіх, кому цікава така іконописна спадщина нашої держави, події – це презентація каталогу ікон, другого видання каталогу ікон Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галгана. Це видання є результатом роботи редакційної колегії, до якої входять працівники музею. Результат роботи майже всього 20-го минулого року – відбір робіт, реставрація, фотографування, оформлення, макету цього каталогу. Редакційна колегія – Світлана Курач, Олександра Острікова, Юрій Ткач, дизайн та верстка Катерина Манжай, за що я, як директор музею, їм щиро дякую за те, що дійсно було проведено величезну роботу. Але також хочеться подякувати, і це дійсно було дуже важливо для друку цього видання, це підтримка обласної адміністрації, саме програми підтримки книгодрукування і Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. Якраз сьогодні є представник департаменту, я хотів би запросити до слова, тому що дофінансування, і це дуже важливо було, друку цієї книги було якраз завдяки цій програмі. Я також дякую всім членам комісії з книгодрукування, з підтримки книгодрукування, які підтримали наш проєкт, і це дало можливість сьогодні всім нам бачити цю книгу і надалі користуватися у своїй діяльності. Я хочу запросити до слова Валерія Сорокіна, представника Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. Будь ласка, пане Валерію, декілька слів. Хочу сказати, що найперше приємно бачити втілений результат цієї праці, про яку говорив пан Юрій. Нам приємно брати участь у втіленні амбітних потрібних проєктів. Цей альбом у вигляді рукопису минулого року брав участь в обласному конкурсі рукописів, і члени комісії підтримали за рейтингом, поставили його на перше місце серед всіх видань, які були включені до видавничого плану. Ну і, власне, в рамках обласної програми підтримки розвитку інформаційної та видавничої сфери 140 примірників цієї книги вийшло друком. Надалі ми будемо безкоштовно розповсюджувати їх серед бібліотек, серед зацікавлених організацій, показувати, би презентувати цю спадщину, яка є в стінах історичного музею. Перепрошую, художнього, обласного художнього музею. Дякую. Ну, я хотів би теж, нам приємно, що до нас завітався отець Роман, теж попросити сказати декілька слів на освячення нашої справи. Будь ласка, пане. Вітаю, шановне товариство, із цією подією, бо знову ж таки це певна це подія, це результат праці і, коли 20-го року. Бо коли в 20-му році з обмеженнями і з карантинами, здається, ніхто не працював, нічого не працював, насправді працювала група людей над створенням цього каталогу. А каталог надзвичайно важливий для нас, для кожного із нас, тому що це є, знову ж таки, результат праці багатьох людей, і це є духовна спадщина, яку ми отримали і від поколінь, які були перед нами ще задовго до нас. І це саме якраз і відкриває нам цю духовність, це відкриває нам глибину, це відкриває нам коріння. Коріння душі нашого народу. Тому я дякую за вашу працю і дуже радий, що вийшов ось такий каталог із іконами. Ну і дякую. Користуючись одразу нагодою, в церковній громаді і вам особисто дякую. Ще раз дякую. Такий от каталог, щоб він теж був для прихожан. Щоб всі були здорові, спасибо. працювали. Спасибі. Дякую. Ну і щоб перейти безпосередньо до презентації самого видання, я хочу запросити головного зберігача фондів обласного художнього музею імені Григорія Галагана Світлану Курач, яка і внесла найбільший внесок у підготовку і вступного матеріалу, і підбору матеріалу до цього каталогу. Тому, будь ласка, пані Світлано. Дякую всім, що завітали до нас на цю подію. Я хочу сказати, що так, це видання вже друге. Але колекція наших ікон першого видання була настільки популярною, що вона розійшлась по
як то кажуть, гарним, добрим, фаховим рукам, і тому директор музею саме через таку причину ініціював видання другого цього випуску. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім тим, хто долучився як до видання першого цього випуску каталогу в далекому 2008 році, саме тоді до одного з ювілеїв нашого музею Ірина Григорівна Радченко запропонувала зробити таке серйозне наукове видання. Хочу подякувати всім і нинішнім науковцям, і колишнім з нашого музею, але хочу звернути увагу, що тут не тільки праця науковців нашого музею. Бо колекція, яка зберігається нині в нашому музеї, була започаткована в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського. Саме фахівці цього музею в далекі 1960-ті роки збирали з покинутих церков, які були закриті, які заливалися дощами, в яких більше було птахів, ніж чогось іншого. Звідти в дуже занедбаному стані вивозили до музею ікони, організовували їх реставрацію, організовували їх перше експонування. А це було дуже складно, бо ви ж пам'ятаєте, що в радянські часи з ідеологічних питань зробити якусь серйозну виставку ікон в обласному музеї було досить проблематично. Тому тут багато інформації, яку ми запозичили саме з документації Чернігівського історичного музею і фахівців, які документували цю інформацію в музеї імені Тарновського. Ну, а потім уже, коли в 83-му році було створено наш музей, цю інформацію вже долучали до нових творів, які надходили до нашої колекції вже фахівці цього музею. Світлана Васильівна Ключник, і Тетяна Деркач, і Тетяна Слобожанина, і багато інших. Тому я хочу подякувати всім, бо це не моя заслуга, це не заслуга нашого директора, це колективна заслуга, і навіть фахівців не тільки нашого музею, а ще і наших колег з історичного. Якісних би фотографій не могло бути, якщо б не було і нашому музею, і нашому попереднику зроблено великий обсяг реставраційної роботи. Це фахівці і Національного реставраційного центру в Києві, і Української академії мистецтв, це роботи студентів-реставраторів, і, звісно ж, музейного реставратора Ігоря Анатолійовича Шапалова. От така колективна робота, вона привела до того, що ви зараз можете бачити це цікаве видання. Я думаю, що воно буде в нагоді як музейним працівникам, як фахівцям із культури чи мистецтва України, чи іконопису конкретніше. Я думаю, що багато з цього видання візьмуть студенти-художники, які тільки опановують чи будуть опановувати мистецтво сучасного іконописання. Я думаю, що воно буде використано багатьма професійними художниками, які, можливо, якісь репродукції будуть вводити свої мистецькі творчі роботи. Ну і маю надію, що нові кандидати або доктори наук будуть поглиблювати інформацію про наші твори, і тоді у наступних виданнях, чи в третьому вже виданні, чи в четвертому, ця поглиблена інформація теж буде включатися. Можливо, у вас є якісь запитання? Значить, на сьогоднішній день у нас ікони є в основному фонді, в науковому допоміжному, і є ікони на тимчасовому зберіганні. Значить, на сьогоднішній день, якщо взяти всі ці групи зберігання, трошки більше 300 одиниць зберігання. Да. Наша колекція поступається національному заповіднику, бо дійсно там кількісно і якісно, можливо, та колекція переважає. Але я думаю, що це видання, Ольга Іванівна, буде, як то кажуть, надихати ваших фахівців і вашу адміністрацію до створення аналогічного чи, може, кращого каталогу. Ви знаєте, я в пам'яті не тримаю, вибачайте. 308. Значить, в каталог? Да. Ну, 90, да. Справа в тому, що у нас, як і в інших музеях, є такі мистецькі твори в колекції ікон, які дуже пошкоджені.
І щоб не показувати такий поки що не реставрований твір, ми такі роботи сюди поки не включали. Буде можливість реставрувати, значить будемо доповнювати і готувати, і видавати ці твори вже чи в майбутніх виданнях альбому нашого музею, чи у якихось інших збірках з ілюстраціями. Ну, про наклад нехай краще скаже наш Юрій Володимирович. Як уже було сказано, 140 примірників було випущено за підтримки департаменту інформаційної. Да, це будуть розповсюджувати. Плюс ще 360 примірників, які в нас в музеї. Тобто загальний наклад 500 примірників. Я вважаю, що для такого, ну, він у нас вийшов трошки більше, ніж ми планували. Десь 180 сторінок ілюстративного та текстового матеріалу. Тому цей наклад, я думаю, зараз буде достатнім для того, щоб забезпечити потреби науковців і всіх, хто бажає долучитися до вивчення іконописної спадщини. По закінченню презентації всім нашим гостям ми, звичайно, подаруємо примірники каталогів, а стосовно бібліотеки, як сказав Валерій, і інших зацікавлених, можна звернутися безпосередньо вже до департаменту інформаційної діяльності. У них є теж свій план поширення цих примірників цього каталогу згідно з програмою, тому теж можна буде отримати, але це вже, от, будь ласка, звертайтеся до департаменту. Спасибі всім за участь. Якщо зараз в такому режимі можемо обговорити ще які питання. Спасибі.